Так, друзі, ми розпочинаємо нашу нову зустріч. Всіх вітаємо. Сьогодні з нами знову представники та представниці Пласту, і ми будемо говорити про те, як створювати ресурс для себе, як створювати ресурс для своїх вихованців та вихованок, і як робити так, щоб нам вдавалося ще найкраще, і ми пережили ці часи, будучи в ресурсному стані, і разом зустріли перемогу, радіючи їй та пишаючись нам. Anna welcomes everyone to this session today. Very happy to see everyone here from Plast and from Trauma Resource Institute as well. Today we will be talking about how to create resources for ourselves, for the kids that we work with, and how do we get through all these adversities in a resourced state and get to live to see the victory that we all are very much looking forward to. Very happy to see everyone here. I'm hearing an echo. Yeah, me too. Аня, у нас дублюється звук чомусь в когось. Вже виправила. Дякую. All right. Well, I just like to welcome everyone here, and we, of course, always feel very honored and humbled to be asked to come and provide support during this difficult time. Ілин каже, що теж дуже всі раді бути тут. Для них це велика честь і дуже приємний і такий благородний досвід бути тут з нами і допомагати нам усім у ці непрості часи. And we welcome everyone that's here, and also all the YouTube listeners that are also logging in to listen to us today. Елейн вітає всіх, хто дивиться нас зараз у цьому зумі, а також тих, хто дивиться трансляцію в Ютубі або потім дивитиметься у відео. And so we did get a couple of questions that we will respond to, but we want to finish teaching the skills, because some of the answers to the questions are actually learning the skills. Ілейн каже, що отримала запитання від наших слухачів і слухачок, але спочатку ми завершимо з навичками, які ми почали вивчати у п'ятницю, тому що ці навички будуть частково відповідями на ті запитання, які ми хотіли би на них сьогодні також дати відповідь. And I also want to briefly introduce our team today. We have Irina, Ron, Matea, Scott, Stephanie, Susan, and Teresa, Kimberly, and of course, did I say Stephanie? If I didn't, yeah, I should. You did. Yes. All right. Ілейн також представила команду своїх колег, які з нами сьогодні працюють. Це, зокрема, це вона, також Ірина, Рон, Матея, Скотт, Стефані, Сьюзан, Тереза і Кімберлі. And I also, we have three people in particular that their focus of the work they do in the world is with children. And Scott actually is from a Boys and Girls Club from Butte County in California, where their entire community experienced a terrible fire that literally completely wiped out the city. And so he has a lot of experience of rebuilding, and he hopes to be able to give some insights to our Blast people. І, зокрема, сьогодні в нас є спеціаліст і спеціалістки, які працюють конкретно з дитячими питаннями і проблемами, зокрема Скотт, який працює з дівчачими і хлопчачими клубами в одному з округів Каліфорнії. І громада, в якій він працює, пережила дуже сильну пожежу, після якої їм довелося відбудовувати фактично все місто, тому досвід Скотта буде для нас релевантним і корисним сьогодні. And we realize, of course, that it's different. A fire is different than war, but I think there are some similarities that Scott will be able to share with the leaders. І Лейн каже, що вони усвідомлюють, що пережити пожежу – це не те саме, що пережити війну, але в будь-якому разі сподіваються, що цей досвід буде для нас корисним, і Скотт із нами сьогодні ним поділиться. And we also have Susan Reedy and Kimberly Freeman that are specialize in helping children. They've been on other calls, and they're also here to help give some more guidance on working with the children as the clubs begin again.
Також з нами сьогодні Сьюзен Ріді і Кімберлі Фріман. Вони обидві спеціалізуються на роботі з дітьми і приходили до нас на попередні наші зуми стійкості. Також розкажуть сьогодні, як працювати з дітьми після того, як ви відновите знову свої сходини. And so what we'd like to do now is we want to review a very important skill, which is resourcing with tracking. And Matea, I'm just going to turn that over to you. I don't have the slides on my slide deck because I didn't know I was going to need them, but I'm going to get them right now. So if you just want to talk about it, and maybe we can have them, if you can start with a resource, like what uplifts them, what helps them get through that kind of, or that question that we ask, and invite them to put it in the chat. Maybe we can start in that way. Ілейн каже, що ми зараз повторимо практику ресурсності і щитування, про які ми говорили минулого разу, і я передаю слово Матея, вона нас проведе цією практикою. All right. Так, дякую. Отже, ми будемо зараз практикувати нашу навичку, який називається ресурсність. Так? Отже, минулого разу ми поговорили про це. Ресурс – це може бути будь-що, але ми ставимо ці питання. Хто або що вас надихає або підтримує, і що або хто допомагає вам пройти через це зараз. І це може бути річ, чи людина, чи спогад, неважливо. Отже, я зараз вас запрошую викликати свій ресурс. І коли ви думаєте про це, можна опишіть додаткові елементи свого ресурсу, так? І зверніть увагу на приємний або нейтральний самовідчуття. І якщо є бажання, можна писати у чаті. I found them quickly. Nice. Ось декілька прикладів ресурсів. Запахи, види, люди, місця. І хочу сказати, що обговорення ресурсів іноді може перейти від приємних відчуттів до важких спогадів або неприємних відчуттів тіла. І це може бути звичайним явищем. Отже, визнавайте зміну, наприклад, помічаєте сльози, м'яко закликаєте усвідомлення до більш приємних спогадів про ресурс. І запропонуєте усвідомити ту частину тіла, яка відчуває себе більш комфортно або нейтрально. І якщо це занадто складно, запитайте, чи не було б корисно подумати про інший ресурс. Тому що інколи наші ресурси не завжди корисні. I just added a in the piece about, if it shifts to unpleasant sensations, to invite yourself to notice the change and maybe shift to a different resource. Great. And also encourage them if they'd like to put in their resource in the chat. Так. І запрошую вас написати про свій ресурс у чаті або приємні відчуття, які ви помічаєте. Дякую. Море, відчуття свободи в тілі. Так. Дякую. How do you say granddaughter, Matea? I should learn that word since it's usually my resource. Yeah. Онука, right? It's not a word I've used in a while. Музика, звуки дощу, так. The music, the sound of rain, the sea, and the feeling of freedom in the body. In the chat. So really invite them to notice the sensations connected to their resource, because that's where really the healing comes from, is really sensing deeply their resource. And not to say, as we found out last time, that there can be some tears connected
to their resource. And we'll talk more about that in a little bit. Отже, я вас запрошую помічати відчуття, які пов'язані з ресурсами, особливо приємні відчуття. Something smelly, salty air on the beach, gardening with kids. When you did that, Okay. So the other thing now, in refreshing our mind about resourcing, is I'm going to really ask anyone if they'd like to share, were they able to use this skill with the resourcing and tracking over the weekend? Were they able to do that or not? Лейн запитує глядачів і глядачок, чи вдалося вам на вихідних попрактикувати ті навички, про які ми говорили у п'ятницю, і як вам цей досвід? See if anybody responds in the chat, or if they want to unmute themselves, Natalia, too, either way. Окей, ви можете написати в чаті, поділитися, або можна навіть увімкнути мікрофон і поділитися усно. I see a response, and there was something in the chat. Угу. Так, у нас є в чаті. Так, це ще про ресурси, я так розумію. Those are responses about the resources that people have. Okay, Про ресурси, про апельсин, який приємно пахне, про бабусин двір і хату, про запах буску на вулиці, який піднімає настрій. Yeah. What can be really helpful about the resources is if you find yourself getting bumped out into your high or low zone. And I'll give you an example. I was very upset with a family member this weekend. And so I was like, I could feel the tightness in my body. And then all of a sudden I said, you know what? I need to shift my awareness. And I'm going to remember all the kind and generous things that this family member does for me. And it took me a little time. It wasn't like magic, but over about, I'd say 30 minutes, I was able to do that. And as I was able to remember all the different things they had done for me and how generous and kind they usually are, my whole body just relaxed. And I could feel that deeper breath. And it was like I shook out the anger and the stress that had happened as a result of an interaction. So that's an example of like how you can integrate these skills, resourcing, into the activities of daily living. Елейна навела приклад, чому практика ресурсності корисна і як її можна інтегрувати у повсякденне життя. Вона розказала приклад про те, як на вихідних мала якусь таку неприємну ситуацію з кимось із членів своєї сім'ї. І дуже з цього приводу засмутилася, розчарувалася з приводу поведінки, я так розумію, певної людини. І Елейн зразу відчула дуже таку напруженість у тілі. Вона каже, що вирішила не сердитись на цю людину, вирішила пригадати всі ті добрі і щедрі вчинки, які цей член сім'ї вчинив стосовно неї. І каже Елейн, це не чари, воно не діє миттєво, але там хвилин за 30, пригадуючи всі ці хороші, добрі, щедрі вчинки, вона відчула, як її тіло розслабляється. Вона направду як скинула з себе цю напругу, пов'язану з люттю і стресом. І таким чином ми можемо теж використовувати цю практику ресурсності для вирішення якихось таких повсякденних неприємних ситуацій у своєму житті. Okay. Are there any other comments that people want to make? Because we want to move forward because we really want to teach them the next 3 skills, and that's what we'll do right now before we respond to the questions that they provided for us.
Так, Елен каже, що ми будемо рухатись далі, тому якщо є в когось ще якісь коментарі щодо з цього приводу чи запитання, то можете поділитися. А ні, то ми переходимо далі. Ми ще маємо також, бачу, коментар від Camp Ukraine, що прийняли рішення починати ранкові наради з таких практик. Anna wrote a comment that they, as a team of Camp Ukraine, decided to start their morning meetings with these practices. That can be very helpful. We do that in the Trauma Resource Institute as well. Right. Елен каже, що в інституті травми теж це роблять. І ще бачу коментар, що пані Леся пише, що переважно ввечері згадує щось приємне, що відбувалося за цей день, і дякують Богу за цей прожитий день. We also have a comment that from Lesia, who wrote that in the evenings they remember something nice that happened to them over the course of the day and thank Lord for this day. Oh, that's beautiful. Thank you. And say it's really important when she says even thank the Lord for this day to notice the sensations connected to that statement. When I just heard you say it out loud, I put my hand to my heart. Thank the Lord for this day. And all those movements and sensations matter to restore balance to the nervous system. Пані Лесі, Олен каже, що це дуже гарна практика, і важливо також в процесі цієї практики помічати приємні відчуття на рівні тіла. Таким чином ви розширюватимете теж своє благополуччя. І Олен каже, що коли я зачитувала ваш коментар, вона поклала руку на груди, це теж такий жест, приємний жест, і на нього звернути увагу, це теж допомагає збалансувати свою нервову систему. Good, I see her. I think we're wearing the same color today. All right, I'm gonna to go forward. You might want to let's see what Susan Reedy has said, and to translate it into Ukrainian, Natalia. Yeah, sure. Так, маємо ще коментар від Сьюзен у чаті. Так, Сьюзен пише, що практикувати навички ресурсності якомога частіше протягом дня. От коли ми свідомо згадуємо, що нам треба зараз провести цю практику, це допомагає поглибити приємні відчуття, які пов'язані з цією навичкою. І коли ми практикуємо цю навичку, точніше цю практику ресурсності у моменти, які не є аж такими стресовими, то ми насправді підсилюємо свою спроможність, підсилюємо в собі цю навичку, і тоді, коли стаються моменти сильнішого стресу, то вона нам буде більш помічною. Тобто практика важлива навіть тоді, коли ми не переживаємо нічого аж такого стресового. Yeah, just did. Thank you. Okay. And I'm going to go forward now to grounding. So Matea, I'm just going to turn it over to you and just tell me when to go next. Thanks. Так, отже, минулого разу ми говорили про 3 навички, так? Ресурсність, зчитування і миттєва допомога. Отже, сьогодні буде ще 3 навички, і одна навичка – це заземлення. Так, отже, заземлення – це прямий контакт тіла або частини тіла з чимось, що дає опору і підтримку в даний момент. І це тому, що гравітаційна безпека – це фундамент, на якому ми будуємо міжособистісні стосунки. І якщо наш зв'язок із землею не є безпечним, тоді всі зв'язки і відносини не розвиваються найкращим чином. І коли ми хвилюємося, ми часто зосереджуємося на чомусь, що сталося в минулому, або на чомусь, що може статися в майбутньому. Але коли ми заземлені, ми відчуваємо себе у теперішньому моменті і просторі. І наша увага зосередження на теперішньому моменті через частини нашого тіла, які стикаються з опорною поверхнею. І через це ми не переживаємо з приводу майбутнього чи минулого. Next, please. Це важливо пам'ятати, що ми можемо заземлювати в різних позах, як вам зручно. Ви можете побачити декілька прикладів на слайді. Ми знайшли, що не всі люди можуть заземлитися сидячи, тому важливо дати варіанти того, як заземлити. Наприклад, можна заземлитися через такі
частини тіла, які як долоні або стопи, можна лежачі або сидячі, присідаючи і так далі. І людям низького зросту, наприклад, діти, це важливо не забути підкласти щось під ногами, якщо вони сідають, щоб вони відчували, що ноги стоять на твердій поверхні. І нарешті під час заземлення не забувайте зчитувати відчуття, які є приємними чи нейтральними в даний момент. Next. Are we ready? Yeah, we're already there. So I was going to say, would you like to lead them through a short grounding exercise now? Sure will, yeah. And I'll talk about grounding like a tree very briefly at the end as well. Okay, great. And I'm going to just stop that so you can do that. Так, отже, до того, як ми практикуємо заземлення, важливо сказати, що заземлення зручно не для всіх. У деяких дітей і дорослих, які пережили травму, відчуття дихання або серцевого ритму можуть привернути увагу до тіла в даний момент і викликати травматичний спогад. Ось чому ми спочатку вивчаємо навички зчитування і ресурсність. Отже, якщо комусь заземлення незручне, ми можемо запитати про ресурс і повернутися до стану благополуччя. Отже, зараз ми будемо практикувати вправу на заземлення. І якщо вам незручно, ви можете просто слухати, а не брати участь. Так, поїхали. Так, знайдіть зручне положення, сидячий, лежачий або стоячий. І не треба поспішати. Відкрити або закрити очі, як вам більше подобається. Зверніть увагу, як ваше тіло стикається з поверхнею. Якщо сидите, зверніть увагу на те, що ваше сидіння стикається з диваном, кріслом тощо. І тепер зверніть увагу на ваші ноги, а потім ваші ступні торкаються твердої поверхні. Зверніть увагу на відчуття, які є більш приємними для вас або нейтральними у вашому тілі. Не поспішайте. Зверніть увагу на ваше дихання, на пульс, розслаблення м'язів. Якщо ви помітили неприємні відчуття, зверніть свою увагу на місця, які відчувають себе нейтральними або більш комфортними. І коли ви звернете свою увагу на нейтральні або комфортні відчуття, помітите будь-які зміни. Проведіть деякий час, помічаючи відчуття, які є приємними та або нейтральними. І коли ми готуємося до кінця, повільно скануєте своє тіло і зверніть увагу на всі відчуття, які є приємними або нейтральними. Так, дякую всім за участь. Тепер я запрошую вас написати в чаті, що ви помітили під час цієї вправи, чи вам сподобалось. Які відчуття, які досвіди. I just asked folks to write in the chat what their experience was and whether they liked it. Let's see what they say. If anything. Yeah.
I just want to add that I find that grounding really helps me. I tend to ground with my hand. And so if I'm not, in terms of those activities of daily living, if I'm distressed, I can just sometimes put my hand on a table and I immediately take a deeper breath. It's like my body has now been trained. I've done it so many times. And so one of the things that you're going to hear all of us say is the importance of practice. I also noticed there's something that just got put into the chat. So. Елейн каже, що коли вона практикує заземлення, то вона, як правило, робить це долонями до столу, і оскільки в Елейн дуже така велика практика за плечима, то варто їй тільки торкнутися долонями до столу, як вона зразу відчуває полегшення у вигляді, наприклад, такого глибокого вдиху. Тобто тіло реагує, нервова система реагує просто на дотик до столу, настільки вона вже тренована. І Елейн каже, що вони багато разів це будуть повторювати, але повторимо це ще раз, що практика, ще раз практика, це дуже важливо. Yeah, we have a comment in the chat that when you focus on something pleasing, then discomfort is kind of on the backdrop. You no longer focus on that. And Irina wrote about some lightness in her shoulders. Yeah. Так, читаю коментарі, коли акцентуєшся на приємному, пише «Олала», то дискомфорт відходить на другий план, і Ірина написала коментар про легкість в плечах. And I just wanted the one comment I just want to emphasize is that, our body's designed that way. We could be feeling tension all over our body and we think, oh, it's everywhere, but then go, where do we not feel the tension? And sometimes, I know this may sound funny, sometimes I notice my nose and I can even touch my nose right now and I'm not feeling tension here. And as I focus my awareness to that, my whole body starts to release the tension. So we really do want to look for those places inside where we're feeling less tension, because that can help restore balance to the nervous system. Елейн каже, що цей коментар про коли акцентуєшся на приємному, дискомфорт відходить на другий план. Так влаштована наша нервова система. Іноді може здаватися, що повністю все тіло напружене і що нас настільки сильно заціпило, що немає місця в тілі, яке би не почувалося таким чином. Але Елейн каже, що вона в таких ситуаціях, наприклад, згадує, що в неї кінчик носа, ніс загалом, він не напружений. І якщо вдасться увагою зосередитися, наприклад, на цьому кінчику носа, чи на якомусь іншому місці в тілі. Ми в якійсь сесії говорили здається, про пальці, там, великий палець, наприклад, він не напружений. Знайти хоча б маленьке місце в тілі, яке не напружене, і якщо зосередити на нього всю свою увагу, то можна з часом відчути, як решта тіла поволі розслабляється, тому що так працює наша увага. We have also another comment that from Ksenia, who wrote that she's not sure that she did it right, but after this practice, she kind of felt calmer. Tell her she did it right. Yes, she felt calmer. She did it right. Маємо коментар від Ксенії в чаті, що пише, не впевнена, що зробила все правильно, але ніби якось більше заспокоїлась. І Лен каже, що ви все зробили правильно. Якщо ви заспокоїлись, то ви все зробили правильно. Yeah. Right. So I'm going to go ahead and go. Okay, go ahead, Ron. Did you have a? I think that her comment was really wise when she said, I didn't know if I did it right. Рон каже, пані Ксенію, що ваш коментар дуже мудрий, насправді. That what we try to do is honor the wisdom of the body, and we keep the essence of tracking is noticing what's happening in our body, noticing when we're feeling distressed or when we're feeling a little bit less distressed, and recognizing what we did to help ourselves feel a little better. Тому що ці практики, вони покликані, щоб ми краще зрозуміли мудрість нашого тіла, і за допомогою зчитування ми, власне, можемо зрозуміти, наскільки наше тіло мудро реагує на те, що ми з ним робимо. Якщо ми здатні помічати, де воно, чи коли воно в більшому стресі, а потім помічати, що воно вже в меншому стресі, то це також є дуже така хороша і помічна практика. So over and over again, I encourage her to notice what's happening in her body and to notice when she does something to improve her well-being, we call it.
Тому Рон заохочує всіх, і вас, пані Ксеню, помічати якомога частіше, що відбувається на рівні тіла, і помічати, що ми робимо такого, від чого на рівні тіла ми почуваємося приємніше і краще, і підтримувати ці зв'язки, щоб поліпшувати благополуччя. Thank you, Ron. All right, I'm going to get back because we want to teach those last two skills and then take some questions. All right, here we go again, Matea. All right. Так, у нас ще 2 навички, а потім будуть відповіді на запитання. Отже, тепер у нас жести, так, і ми трохи говорили про це раніше, коли Елін сказала, що долина на груди, так. Отже, рух, як правило, це рух тіла або кінцівок, який виражає або підкреслює ідею, почуття або ставлення. І ці рухи можна зробити підсвідомо. І ми часто не помічаємо своїх рухів. Наприклад, під час розмови я можу ось так роблю, і я не помічаю. Але ми використаємо рухи кінцівок або тіла як засобу вираження. І це важливо відзначити, що ми говоримо про жести, які не спричиняють самоушкодження. Next. І ми можемо визначити свій власний жест, що заспокоює себе. Що ви вже робите, щоб заспокоїтися? І які жести ви використовуєте? І потім, коли ми виходимо за межі нашої зони, ми можемо використовувати цей жест з наміром повернутися в зону стійкості. Отже, я вас запрошую зараз подумати про свій заспокійливий жест. Чи, можливо, це щось ви вже зробите? And Matea, can you show them a gesture that you do to self-calm? Yes. Так, отже, Елен питала, чи я можу показати свій заспокійливий жест. Я не буду показати, бо це мої ступні, мені подобається потерпіти їх. Наприклад, коли я хочу спати, чи якщо я нервую, під столом я можу терпіти ступні. Терти. Потерти. Потерти, власне. Потерти ступні. And we can ask Natalia. Natalia, do you have a self-soothing gesture? Can you share with the group? Sure. Елейн мене також запитала, я, щоб заспокоїтися, хитаюся з боку на бік, так. Дуже часто це роблю неусвідомлено. Коли стою десь, наприклад, там в черзі чи на хорах, я співаю в хорі, дуже часто так похитуюсь туди-сюди. Це навіть не стільки для заспокоєння, бо, наприклад, в хорі я не сильно хвилююся, але це якесь таке автоматичне, але я завжди відчуваю, що коли похитуюсь, то мені стає спокійніше. I was talking about swinging. What I call that. I saw that, and you were rocking as you were talking. Rocking. Okay, yeah. So that's what I do, and I said that I do it even when I don't feel like anxious or something, but I feel that it still makes me feel much better even when I'm okay. Yes. And so, one of the things is that you've probably done that your entire life, Natalia, but you pay attention to it now. Can you share that, how the paying attention to it calms your nervous system? If you can, I know you know how to explain this so well. I already did that. Oh my gosh. Yeah, but I will mention about not noticing it earlier. Yes. Елейн підмітила, і я також можу сказати, що я раніше насправді не знала, що це мій жест заспокоєння. Я хитаюсь так вже досить давно, напевно, відколи стала мамою. І я завжди якось думала, що це звичка така шкідлива, яка залишилась від материнства. Моїй дитині вже 13, а я досі хитаюся. Але оце завдяки сесіям з Інститутом травми я зрозуміла, що це насправді оцей рух чи жест, який заспокоює мою нервову систему. І щоразу, коли я помічаю це, що я отак от рухаюсь, то мені вже від цього стає спокійніше. Tell them my daughter does this. This is how she self-soothes. And I go like this, my thumb on top of my other thumb, and I'll just very gently stroke my thumb, and it just calms me down. Так, Елейн каже, що її донька отак от крутить волосся, і це її заспокоює, а вона потирає великий палець поверх іншого великого пальця, так делікатно дуже, і вони
заспокоює, ну, це її одразу дуже сильно заспокоює. Так, я бачу, що у нас у чаті є. Так, Сьюзан написала, що вона теж хитається, і що їй дуже подобається цей жест. Oh, Susan, that's so sweet that we have this gesture in common. Так. Yes. Світлана написала, що накручує волосся. Раніше не робила так, а раніше стукала пальцями по столу. We have another person doing this. Світлана is doing this. Yes, there you go. And she started doing this like now during the war. Earlier she didn't do that. She says she was tapping her fingers on the table. Then we have a comment from Natalia. She usually touches her ear or an earring. Yes. I do that too. But I think it, well, for me it was like something very anxious, so I stopped probably doing that. Так, Natalia. Wait, but this is very important what you just said, because when you said that, you said, oh, it was anxious, so I stopped doing it. And that's the whole point of tracking, is being able to tell the difference between sensations of distress and well-being. If it's distressing, we stop, right? But if it really gives us greater calm, we feel more relaxed, that would be a movement or a gesture that we would encourage that they make. Thank you. Так, Наталя написала, що вона себе торкає себе за вухо або теребить сережку, і я сказала Елен, що я теж раніше так робила, але в якийсь момент я відчула, що коли я так роблю, то це ознака тривожності для мене, і Елен сказала, що це якраз в цьому важливість навички зчитування, вміти помітити, що якщо якийсь жест перестає приносити нам заспокоєння чи задоволення, а є для нас ознакою чогось такого тривожного, то ми просто припиняємо це робити і знаходимо щось інше, що нас таки насправді заспокоює. Так, бачимо також, що люди торкаються. Пані Олена торкається до хрестика на ланцюжку, або торкається до браслета, і Аня писала, що вона крутить цей годинник. Yeah, we have more comments, people writing that they touch their crosses, their bracelets. Anya wrote about twisting her wristwatch. Yes. So it's important. So I'm just going to invite everyone again at the same moment right now to do your self-soothing gesture and to notice the sensations inside as you do it. So just one more little thing to do. Так, Елейн запрошує всіх зробити зараз оцей свій жест, який вас заспокоює, і зауважити на рівні тіла, де ви відчули це заспокоєння чи щось приємне, як це на вас впливає. Просто зараз такий один маленький жест. О, Матея, that's so sweet. Матея написала, що в неї тризуб на ланцюжку, і їй подобається його торкатися. Mateo, what did you say? You have to share in English since Natalia said that was so sweet. Someone mentioned that they had a cross on a necklace, and I have the trident. It's the Trident? emblem of Ukraine. The trident, yeah. That I like to touch when I'm worried about something. It was a gift from my host mother. I noticed I just started rocking a little bit, and that's the other thing to pay attention to, just like you know that you sway back and forth. Sometimes when we do one self-soothing gesture, the whole, look at Susan's doing this, and she's like going back and forth just like you, Natalia. Look at that. So sometimes I wonder if that's from when we were babies, when we were rocked, right? That we will go back to that very nice soothing movement. Well, as I was talking about me rocking, I said that I think I started doing that as a mom, but I no longer rock my baby. She's 13, but I thought it was like something motherly, but now I think it's not. It's a nervous system calming gesture. That's what it is. Так, а Елейн казала, що це похитування, воно може бути з дитинства, коли нас гойдали, і в нас залишається цей приємний спогад про гойдання, тому цей жест може бути насправді родом також і звідти. It could be both, Natalia. It could be something motherly and something that we just do automatically as well, because it can soothe the baby, can't it? All right. So now what I'd like to do is go to the last skill, Matea. We're going to go to the last skill. I'm going to bring it back up. Our recapping skill. Okay, where do we go? Here we go. Так, тепер у нас остання навичка, і це змістити і зафіксувати. Так? Отже, ми вже навчилися читати свою нервову систему. І тепер, коли ми помічаємо відчуття страждання,
ми можемо переключити нашу увагу на відчуття благополуччя, використовуючи одну із навичок, які ми вчили. І ви можете перейти, використовуючи одну з своїх навичок цієї моделі, і стежити за відчуттям благополуччя та залишатися з ними. Це дуже проста навичка. Okay, next slide. І щоб запам'ятати всі навички цієї моделі, ось корисна штука. На кожному пальці є навичка. Так? Отже, є ресурсність, заземлення, миттєва допомога, жести, і змістити, і зафіксувати. І всередині є зчитування. І зчитування усередині, бо інколи ми говоримо, що якщо ви не зчитуєте свою нервову систему, ви не використаєте цю модель, бо зчитувати свою нервову систему – це найголовніше. Окей, next. Так, я думаю, що ми вже згадували про це, але для цієї моделі є додаток, і він безкоштовний, і можна завантажити на будь-який смартфон. І на тепер він доступний тільки англійською, але Інститут травми і декілька людей, які зараз присутні, Наталія, я думаю, допоможе, працюють над перекладом додатку англійською. Українською. All right. So that last skill is like the recapping skill where we have the choices now, right? So you have all the skills. The most important thing is that tracking, that you track your nervous system, and then you can implement one of the strategies in order to calm the nervous system to come back to that resilient zone. Елен каже, що ця остання навичка – це найважливіше, тому що це ця схемка з долонькою, і по центру було щитування, і Матея про це теж говорила, що це найважливіше, тому що коли ми щитуємо нервову систему свою, ми розуміємо, в якому вона зараз стані, і чого вона зараз потребує, тоді можемо вибрати з цих навичок, які на пальчиках були зображені, щоб свою нервову систему трошечки стишити, збалансувати. And the more you... Yes. Yes. I want to say, go ahead, Scott. This is where, for me and the adults and young people I work with, it's so empowering because you take all this knowledge and shift and stay. It makes it your own truth. And Natalie, I have something to add after that. I don't know if you just want to tell the group that or. Yeah, sure. Скотт каже, що всі ці навички, вони дуже вони якби розширюють наші можливості, розширюють наші повноваження, тому що, і особливо з цією навичкою змістити і зафіксувати, тому що ми якби маємо вибір, на чому зосереджувати свою увагу. You all know your own body, your own situations, and the people you support better than anyone. So no one can tell you exactly how to do it. And they all interweave. And so you might find, wow, I do a gesture and I ground at the same time, and that helps me. Or I do my researching and I ground and I do my gesture and that helps me. So continue to practice and find that tracking and what helps you get in the okay zone and finding that well-being, because it works differently for everyone. And there might be situations in which you go, I can't do a grounding meditation exercise and have 5 minutes because I'm on a train, I'm in a car, or our space isn't okay to do that in. And yet I can put my hand on the table, like Elaine said, or I can just feel my body being harnessed in my car and take a deep breath, and I feel a little bit okay right now. And feeling a little... Hold on, Scott. Hold on. She's got to translate. Oh, yes, thank you. Так, що казав Скотт? Казав, що
ніхто не знає свого тіла і своєї вашої ситуації, і людей, які вас оточують, краще за вас. Тому, попри все, що ми сьогодні чуємо, підібрати ці ключики, підібрати навички, які будуть найкраще допомагати вашій нервовій системі повертатися в зону стійкості, це завдання суто ваше. І для цього потрібно багато практики, тому що комусь допомагає, там, наприклад, заспокійливий жест і практика ресурсності або заземлення. Комусь допомагає інша комбінація навичок. І з'ясувати це можна тільки, якщо їх попробувати. Крім того, не в усіх ситуаціях усе можна використати. Іноді нас виносить в якісь такі ситуації, де ми не можемо, наприклад, сісти 5 хвилин, заземлятися і відчувати, як ми сидимо там попою на сидінні, наприклад, чи в кріслі своєму. Але якщо ми можемо в цей час там покласти, наприклад, долоні на стіл, хоча б на кілька секунд, і помітити, де нам легше, це також дуже важливо. So, Scott, I'm hoping that you can maybe say a little bit right now, if you can let them know what happened to, a little bit about your community, but also that you work with children that may, for example, have been able-bodied and all of a sudden they now are in a wheelchair. They're going to be working with children that may have these kinds of challenges that have happened as a result of the war. So if you can talk a little bit about that. But the other thing I would ask you to do is talk about what that was like when everything was wiped out and how you started to create, how you got your strength and the meaning after everything was literally gone from your community. First, I want to say thank you because the healing is in the room and you are already showing such strength and resiliency because you are here. You are doing more than surviving. You are focusing on how you are continuing to help and move forward. So thank you. Скот дякую за можливість бути тут із вами і каже, що ви всі, хто дивиться нас сьогодні, вже проявляєте силу і мужність насправді, тому що ви вже робите значно більше, ніж просто виживаєте, тому що ви прийшли сюди, ви вклали свій час, ви прагнете дізнатися, як зробити більше, як зробити щось іще, щоб допомогти собі в цій непростій ситуації. When our communities, we had several communities that were almost completely devastated by one of the largest fires our nation has ever seen. And most of the young people in those communities lost their schools, their homes, their parks, their safe spaces, in the physical form, almost everything. Скот каже, що спільнота, в якій він живе, і ще кілька спільнот довкола, громад, вони пережили один з найскладніших чи не найбільших пожеж в Америці і втратили в тій пожежі фактично все. Втратили діти, зокрема, діти і молодь, втратили школи, втратили парки, до яких вони звикли, втратили домівки, і багато хто втратив фізичну здатність, фізичну свою спроможність, яку мали до цієї трагедії. And although there's no taking that away, when those kids came to see our Boys and Girls Club staff, even if it wasn't the staff member that worked at their site, they had a sense of familiarity. They had a sense of comfort and safety and hope. And so whether you were the scout leader that they had originally, once you start working with those kids, you will create a sense of familiarity. And just by you being present and vulnerable and there, that will create a sense of comfort and hope and a new truth in the reality everyone is in. Connection. І Скот каже, що коли, бо він працює також в клубі для хлопчиків і дівчаток, що коли діти почали приходити на оці зустрічі чи в якусь локацію цих клубів, то навіть коли вони зустрічалися не з тими, назвемо їх виховниками, як ви звикли говорити, не з тими виховниками і виховницями, які з ними працювали до того, але все одно, коли вони контактували з організацією, яка їм знайома, вони відчували це відчуття, що вони
до чогось знайомого повертаються. А це давало їм відчуття надії, відчуття більшої безпеки, відчуття якогось комфорту. І Скотт каже, що навіть якщо ви відновите зараз, чи почнете потрохи відновлювати сходини, чи будь-який інший формат зустрічі для своїх дітей, пластових дітей, то навіть якщо з ними займатимуться незвиклі для них люди, чи ви займатиметеся з іншими дітьми, для дітей оця знайома структура, оці знайомі якісь речі, вони їм створюють відчуття затишку, комфорту і дають їм надію. Тому це дуже важливо. And just a few more things. Sometimes it is going to be tough, and we don't have all the answers, and yet you shouldn't feel like you need to. Sometimes when a young person walks in, we match their gesture, and that's what we do. Sometimes we sit there when we're in our okay zone, and yet we could still be sad or frustrated and angry, and sit there and cry a little bit with the kids, sit there in that space. And so by practicing these skills with ourselves first, to be okay as much as we can, that helps us channel all the emotions we feel with ourselves and then with the youth. And then after that, I just want to get into one little quick thing about the dual emotions of resourcing and some other things that happen in trauma and tragedy. І Скотт каже, що ситуація, в якій ми опинилися, вона дуже складна, і не завжди будуть знаходитися правильні відповіді, але ви вже намагаєтеся їх знайти, тому це дуже хороший початок. Іноді, коли діти приходять на сходини, чи на якісь будь-які інші зустрічі, можна відтворити, наприклад, той їхній жест, яким діти себе заспокоюють, тобто поспостерігати за дитиною і повторити те, що вона робить для самозаспокоєння. Можна посидіти з дитиною, і головне для цього перебувати в своїй зоні стійкості, каже Скотт, посидіти з дитиною і відчути її сум, погорювати разом з нею, посумувати разом з нею, але дуже важливо самим бути в порядку. Тому він підкреслює ще раз і ще раз, щоб практикувати ці навички з самими собою, щоб бути в зоні стійкості, щоб бути в порядку, і тоді можна буде допомагати і дітям, і підліткам, з якими ви працюєте. Also, Scott, I just want to make sure, can you share, Natalia, that Scott works with children also that have been disabled? So some children that were able-bodied and then maybe they are now in a wheelchair. And that may be some of the experiences that some of the leaders will be experiencing that children may go through because of injuries from the war or just other things that happened to them. Елен попросила додати, що Скотт працює з дітьми, які втратили дієздатність, втратили фізичне здоров'я, стали інвалідами внаслідок війни, внаслідок пожежі. І Скотт працює з такими дітьми, тому те, що він говорить, може бути релевантно для нашого досвіду, тому що, можливо, ви також в роботі стикатиметеся з дітьми, які втратили десь якусь частку свого фізичного здоров'я внаслідок війни. And also, Scott, before you go forward, I saw there's a comment in the chat. Want to see if it's about what he's talking about or something else? It's about resuming the meetings with the kids feeling sad about their home facility, but they do their meetings wherever they can and whatever it's safe. Yes. Go ahead, Scott. You can certainly comment to that one because that certainly was your experience. Yeah, and then I'll do one thing about people losing some of their physical abilities. When you are doing resourcing or thinking about things that give us joy and peace, it might be a person that is no longer there with us. It might be a place or a toy or a playground. Animals, that was major. And it's no longer there. So although it brings joy and maybe some positive sensations, it can bring about sadness and other things too. That is
Please pause. Thank you. Скотт розказує про практику ресурсності і про те, що іноді може бути так, що ми пригадуємо якийсь ресурс, який викликає в нас радість і приємні відчуття, але це може бути також щось таке, чого більше немає з нами. Це може бути якась людина, яку ми втратили, або іграшка, яку дитина втратила, чи місце, яке більше недоступне, куди не можна більше поїхати, чи улюблені тварини. Тобто є оця двоякість ресурсності, ми про це говорили минулого разу, що що викликає в нас радість і позитивні самовідчуття, може також викликати сум. And that is okay. We can validate both. And if the person is still overall okay, maybe they're very sad or getting very angry, but they're still in their okay zone. We don't need to run away from those feelings, and we could let that person know we can't take away that the war or the fire or whatever took that away in physical form, and yet the memory and the happiness that you felt for 30 seconds, no one can take that away, and you deserve to feel that. And maybe someone hasn't felt that in a day or a week, and just to have 30 seconds to 3 minutes of hope and joy and pleasant sensations, it's a reminder that that's possible. І якщо ми перебуваємо в зоні стійкості і пригадуємо якийсь такий ресурс, який викликає також сум, то коли ми в зоні стійкості, коли дитина, наприклад, ми бачимо в зоні стійкості, з якою ми працюємо, то не обов'язково нікуди втікати від цих емоцій, які виникають, не обов'язково відвертатися від цього суму чи від інших якихось негативних чи неприємних почуттів. Бо попри все, що втрачене, попри те, що дитина чи людина могла втратити там свій дім і своє фізичне здоров'я, будь-що. Іноді, каже Скотт, оцей спогад 30-секундний, оце відчуття приємної радості 30-секундне чи кілька хвилин, це може бути першим позитивним відчуттям в людини за багато тижнів. І вона заслуговує це відчуття прожити сповна. І вона... Це в неї ніхто вже не відбере, каже Скотт. І тому треба допомагати з такими відчуттями будь-де, де можливо. I had to learn that it was these kids and their guardians, this might be the first time that they were able to reflect and express. And I had to learn that it was okay for someone to be sad around me and cry around me, and to be ready for all of that. And I didn't need to fix it because that was part of their reality and part of their healing process. And Krim helps navigate those things while still being able to have a sense of well-being and positive or neutral sensations. І Скотт каже, що коли діти почали приходити після цієї пожежі, почали приходити на ці їхні гуртки, то вони чи не вперше, багато хто з них, змогли відрефлексувати те, що з ними сталося, і висловити свої емоції. Тобто, можливо, до того у них навіть не було такої можливості. І потрібно прийняти і зрозуміти, що поруч будуть люди чи діти, які будуть сумні, чи будуть плакати, які будуть переживати неприємні емоції, і що це нормально. Це не потрібно ніяк вирішувати, ніяк фіксити. Це потрібно просто бути поруч і підтримувати їх у цьому процесі. Це нова реальність нас усіх і наших дітей в тому числі, і це частина цього процесу засвоєння нової реальності і зцілення. Завдяки оцим навичкам, про які ми говорили в п'ятницю і сьогодні, навичкам моделі стійкості спільнот, цей процес можна прожити значно безпечніше, значно стійкіше, тобто ці навички дають змогу проробити все оце набагато, з якоюсь такою, як підпорою, як підтримкою. Вони допомагають дуже сильно в цьому. And lastly, because I've talked too long already. No, you haven't. When I've worked with an amazing team who have had,
young people and adults, veterans, whether it's through war or life, whether they're born with spina bifida or CP, or they were a star athlete and then got in an accident and become paralyzed. When you work with people that lost physical abilities of some sort and maybe are now using a wheelchair or other methods to live, you can find through resourcing and other things joys that they had, whether it was playing basketball or skiing or other, and help them find those sensations. And then you can YouTube it, you can see it, you can show them pictures and videos of Paralympic athletes and other people doing those same things in adapted ways. And it's hard, but all of a sudden it helps create a new reality of maybe I've lost that in the original form, but I have hope that I can still do it. And there are other people in the world that have been through this that I can learn from and be a part of. And so it doesn't take away the abilities to do those things. It changes the way those things are done. І ще одне такий момент, яким Скотт поділився, що він багато працює з людьми, дітьми, і підлітками і дорослими, які втратили фізичне здоров'я внаслідок різних причин і участі в воєнних діях, і хвороб, і травм, і були здоровими, а зараз змушені, наприклад, там пересуватися у візках або використовувати якісь інші засоби, які їм допомагають в житті. І Скотт каже, що проводив із ними такі практики ресурсності, коли вони пригадували якісь речі, які приносили їм раніше радість. І це могло бути щось там на зразок, там, як вони колись грали баскетбол чи катались на лижах, чого вони вже не можуть робити. І тоді Скотт каже, знаходив відео в Ютубі або картинки, або інформацію про те, як цими, наприклад, такими активностями займаються люди, які беруть участь, наприклад, в Паралімпійських іграх, в таких видах спорту. І це допомагає, це створює надію. Це дуже важкий досвід, з цього ніхто не применшує і не заперечує, але це є створення нової реальності. Тобто втрата ця працездатності, ця інвалідність, вона не забирає повністю можливості щось робити, вона просто змушує по-іншому це робити. І це дуже такий важливий посил, з яким теж іноді треба допомагати людям, які щось втратили, зокрема здоров'я. And Krim and the skills that lets us and lets our youth and the people we're working with actually receive. If people are out of their zones, it's probably hard to really impact them with lessons of learning and whatever curriculum you have. So Krim creates the foundation for whatever you're implementing. If there's art therapy and other tools as well, when we are centered and in our wellness and okay zones through Krim, all the other magic can happen and really start creating some positive change. І Скотт каже, що для того, щоб створити якісь позитивні зміни і запросити ці якісь чарівні переміни в своє життя і в життя дітей, з якими ви працюєте, вам дуже допоможуть навички моделі стійкості спільнот, про які ми говорили ці 2 дні, тому що коли людина поза зоною стійкості, вона майже нічого не здатна сприймати. Вона не приймає нічого з того, що ми намагаємося їй показати, чи відкрити, чи з чим ми намагаємося їй допомогти. Тому за допомогою цих навичок варто повернути себе і повернути дітей, з якими ми працюємо, у їхню зону стійкості. І вже в тій зоні навчати їх тими способами, які вважаєте за потрібні, цікаві, доречні, там будь-що, арт-терапія, каже Скотт, будь-який інший метод, якими ви займаєтеся з дітьми. Але дуже важливо, щоб їхні нервові системи були у відносному порядку, хоча б на цей період, щоб вони могли все це приймати. Scott, I just thank you so much for that wisdom.
I want to say one other thing. When I first met Scott, it was right after the fires, and I had traveled up to where Scott lives. And I remember because he was in a gathering kind of like this, except it was in person. So he has become quite a CRIM ambassador. But you said something too that I want, hopefully that you can unmute yourself. Do you use these skills for yourself, and did it help you build your strength as you were working with all these children and families that had lost so much? Okay, Natalia, you can wait, let Natalia translate the question and then you can respond. Thank you. Елейн каже, що познайомилася зі Скоттом якраз після тих пожеж, коли поїхала в ті громади, де все це відбулося, і Скотт там працював уже з людьми, які пережили це нещастя, і тоді він, коли вони познайомилися, він став таким амбасадором у цих навичок, моделі стійкості спільнот. Елейн запитує його, чи практикує він сам ці навички для того, щоб тримати себе в зоні стійкості і додавати собі сил. Okay, Scott. I use CRIM every day, intentionally and unintentionally, but intentionally is when it really works. And it has helped me become a better person, a better father, a better husband. It also, but prior to CRIM, through all the crisis response I was doing, I became physically sick, mentally drained. And it helped me understand techniques that you don't need to go anywhere. You don't need to buy anything. Techniques that I can do every day to help me feel better and more okay. And it absolutely has changed the way I communicate, I engage, and I work with myself and with others. And it taught me that we need self and collaborative care, y'all. We have to be able to take care of ourselves to take care of others. And CRIM is an amazing tool to help us do that. I wish I had it a long time ago with many other things. Скотт каже, що практикує навички моделі стійкості спільнот щодня. Іноді свідомо, іноді несвідомо. Тоді, коли він робить це свідомо, то вони працюють значно краще. Шкодує, що не знав їх раніше, тому що коли він познайомився з цією моделлю, то багато працював з людьми, які пережили різні травми в житті, і почувався фізично, був фізично хворим і ментально виснаженим. І ці навички йому допомогли відновитися, допомогли йому краще працювати з людьми. Каже, що завдяки навичкам він сам став кращою людиною, кращим батьком, кращим чоловіком, кращим спеціалістом. За словами Скотта, це дуже класна штука, тому що вона безкоштовна. Для того, щоб їх практикувати, не треба нікуди йти, не треба ходити ні на які сесії, ну, крім оцих наших навчальних, не треба ні за що платити, не треба нічого додатково купувати. Тобто вони вже є у вас як інструмент для користання. Так, там ще було багато всякого приємного, але в будь-якому разі заклик такий, що варто цим користуватися, бо в Скоттовому житті все стало значно краще після знайомства з моделлю. I practice help now, resetting skills every day, all the time. If wherever I go, if I see a rosemary flower, an herb, a rose, I take the time to go there, to smell it, and just to reset a little bit. And I don't need anything else but whatever's around me to do that. And so that's a way I practice it every day as well. And on that, thank you. І Скотт каже, що щодня практикує стратегії миттєвої допомоги. Де би він не був, що б він не робив, знаходить такі якісь природні способи це попрактикувати. Наприклад, коли йде вулицею і там бачить, наприклад, розмарин, то він нюхає цей розмарин, і це теж для нього така позитивна практика. У нас там було про запахи, ми говорили про це. Одним словом, це, ще раз повторюю, що це безкоштовно, це доступно, це вже є в нас як інструмент, і цим можна і потрібно займатися щодня. Thank you so much. And I'm going to ask now, see if anybody has any comments from the group. If there's anything that they want to say or not.
Так, Елейн каже, що якщо є коментарі або запитання від групи, може хтось хоче щось сказати, то будь ласка. And as if people may be putting something in the chat, I'm going to ask you, Kim, to maybe say a few things, especially in light of some of the places that you've been after war, and some of your insights in the questions that, you know, how do I get my strength? How do I plan? How do we do these kinds of things when so much has happened to them? And I think there might be a comment in the chat, though. Go ahead. Yeah. Alias, if you can do that first, and then we'll turn to Kim. The comment is that everyone's all ears. That's what Yana wrote. So Kim, over to you, but let me shortly translate what Elaine said. Elaine каже, що зараз передає слово Кімберлі, яка має досвід роботи з дітьми у поствоєнних якраз спільнотах, і поділиться трошки цим досвідом. Щось із того може знадобитися нам у плані відповіді на запитання, як відновити свій ресурс, як рухатися далі, де знаходити сили на планування. Ну, звучали такі питання, ми знаємо, тож слово Кім зараз. I saw Susan's hand come up really quickly when you asked if anybody had a comment. So I just wanted to see if you wanted to comment, Susan, about something else that was said before. No, it's okay. Go right ahead, Kim. Thank you. Okay. All right. Okay, well, I'm trying to gather my thoughts. I was so wrapped up in what Scott was presenting. It was absolutely beautiful. And I've never quite heard some of the things with Krim explained in that way. And it was very moving. I mean, it was very obvious that you have been through this journey with your community, and how much of a resource that you've been for yourself and them and the community. I mean, it's almost making me tear up. It was quite beautiful. Кімберлі висловила своє захоплення і вдячність тому, про що говорив Скотт, бо вона каже, що ніколи не дивилася, напевно, на цю модель під таким кутом, під яким він розповідав про неї. І очевидно, що громади, з якими працює Скотт, пережили багато всього, але навчилися витягувати ці ресурси, знаходити ці ресурси для себе, в тому числі завдяки навичкам цієї моделі. І це дуже зворушливо, і Кімберлі каже, що аж просльозилася. I don't know what else to share other than there's one thought that came to mind, which is in every community that I've been to, I've always asked the question, wow, can we really help? Can Krim really help this community after such devastation? There's always that little bit of worry in me when I go into these communities, because you don't know, is it going to translate culturally? Is it going to make sense to individuals? You know, are the skills really that powerful? And I have to say, without a doubt, the answer has been yes. I mean, they are that powerful. They are such simple skills, but so effective. So let me pause there. Thank you. І Кімберлі каже, що в усіх спільнотах, де вона працювала, в усіх середовищах, куди вона приходила з цими навичками, зокрема, в неї завжди виникало запитання однакове, чи зможуть ці навички допомогти, чи зможуть вони якось поліпшити життя людей після того страхіття, яке вони пережили, чи можуть ці навички прижитися в новій якійсь культурі, в інакшій, наприклад, культурі, ніж та, з якої вони постали, ніж американська. Чи можуть вони, чи справді вони такі потужні, як здається, чи сприймуть їх люди? І відповідь завжди була так. Вони справді такі потужні, вони справді допомагають, і що головне, вони дуже прості при цьому. And when disaster occurs, it can feel very overwhelming. And where do we start? And so I think of Krim like a seed. You know, you're planting a seed, and you don't have to do a lot to start with it. You can start simply just looking at a resource and sensing that simple change in your body. And it gives you a place to build from, to build resiliency. Because I look at resiliency almost like bricks, where you are building, like building a house with bricks. You're building your resiliency over time. And the more that you use the skills, the more that you practice them and make them part of your daily life,
and the daily life of your community, the more you can bring back that sense of wellness. І зараз ми переживаємо багато всього неприємного і складного, і може з'являтися відчуття оце такої безпорадності, коли нас просто накриває дуже великою кількістю речей, які відбуваються. І Кім каже, що в таких ситуаціях, коли вона працювала з такими людьми в таких ситуаціях, то завжди починала з того, що всі ці навички, вони як зернятко. Ця модель, вона як зернятко. Її спочатку треба просто посадити, і тоді багато робити нічого особливо не треба. Можна лише спостерігати, як зернятко проростає. Це може бути для початку якась проста практика ресурсності, починати практикувати її. І спостерігати за тим, як усередині вибудовується оця внутрішня ваша стійкість. Відчувати оці зміни в собі, коли з кожною новою практикою, чи з кожним днем, в якому були такі практики, ви почуватиметеся стійкішими. Тому що ця стійкість, вона, каже Кім, вона як будинок, її можна вибудувати з цеглинок, з кожного окремого практикованого там дня чи разу. І з часом, що більше ви практикуватимете ці навички, то більше змін відбуватиметься позитивних у вашому житті в плані вашого благополуччя і в плані того, наскільки великою буде оця ваша стійкість. And whether you are in a community that has a mass amount of resources or no resources, we all have a nervous system, and we can all learn to regulate that nervous system. And that's what CRIM does. It helps us be in control of our body and our own well-being. It puts that control with us. І незалежно від того, чи в нас зараз під рукою багато ресурсів, чи зовсім мало ресурсів, у всіх є нервова система. І ми всі працюємо тут з нервовою системою, а не стільки з ресурсами. І кожен може навчитися, і кожна будувати цю свою стійкість в собі. І що більше ми її будуватимемо, що більше ми практикуватимемо ці навички, то краще ми контролюватимемо власне тіло, і то більше допомагатимемо своїй нервовій системі перебувати у збалансованому стані. And the more you practice the skills, the quicker they are accessible to you. So, grounding is my favorite skill. And so when I would first start practicing grounding, it would take me about 15 minutes to get myself grounded. Now I've done it thousands of times. I literally just have to think of my feet touching the ground and my whole body responds. That is the creation of resiliency and wellness in my body. І Кімберлі каже, що більше ми практикуємо, що більше ви будете займатися цими навичками, то краще вони працюватимуть, то легше, то доступнішими, точніше, для вас вони будуть ставати. Коли Кімберлі тільки починала вчитися цих навичок, то каже, що на заземлення їй спочатку, для того, щоб заземлитися і заспокоїтися, їй йшло 15 хвилин. Зараз, після незліченної кількості годин практики, зараз їй досить подумати про те, як ступні торкаються підлоги, і одразу відчувається полегшення в тілі, і одразу відчувається, як нервова система дає таку розрядку. And lastly, I just want to say that the CRIM skills are so versatile. They can be taught to children as young as 18 months. And you can also use the skills with even infants, which hopefully there'll be a time we can talk about that. But they can also be used with older adults, people with disabilities. You know, it just works with just about everyone. So I guess my message to you and your community would be to put it to test and to practice the skills. І перевага навичок моделі стійкості спільнот також в тому, що вони дуже гнучкі і різноманітні, їх можна використовувати з усіма. Діти від 18 місяців, уже можна їм навіть з ними використовувати ці навички. І ми говорили про це в якихось сесіях за участі Кімберлі. І можна використовувати зі старшими людьми. Ці навички допомагають людям з обмеженими фізичними можливостями. Тобто фактично немає людини, з якою вони би не
не працювали. І Кімберлі каже, що її послання, її посил сьогодні для вас полягає в тому, щоб спробувати. Почніть випробовувати, перевіряти їх на собі, і ви побачите, наскільки вони ефективні, і які з них для вас ефективніші, а які менш ефективні. Thank you so much, Kim. I'm going to ask now Susan if there is any words of wisdom. Susan works very much with children in the work that she does. And so, Susan, any other things to add to our discussion today? Сьюзан також зараз з нами поділиться своєю мудрістю, бо вона теж багато працює з дітьми і багато була на наших попередніх сесіях. Yeah, thank you so much for being here, all of you. I want to echo what Scott said about just the resilience of just being present right here and right now. So thank you. My thought is exactly what we've all been talking about, is getting these skills in your own nervous system. So then when you move back into being with a child, your first goal is always to read your own nervous system. Так, Сьюзан каже, що дякую всім за те, що ви сьогодні приєдналися до цього дзвінка, і вже те, що ви є тут, це вже додає такої стійкості нашій невеликій громаді, і вам також. І про роботу з дітьми. Коли ви повертаєтеся до роботи з дітьми, то варто в першу чергу зчитувати свою нервову систему, в якому стані перебуваєте ви, в якому стані ви приступаєте до роботи зі своїми дітьми. Because when you know where you are, you can pick a skill that helps you. So say you're mildly distressed and you know that grounding helps, or like rocking helps, or drinking a glass of water. And you can model doing that skill as the children are with you and talking about what's going on in your own body, because children learn best from experiencing and watching and modeling. And you will often find they follow suit with you and they begin to have their own experiences as well, learning what works best for them. So really being able to notice that doing a skill in the presence of kids is a great way to help the children as well. You don't have to be in a perfect space to be with them. You have to know which skills help you. Let her translate now. І Сьюзан каже, що найкращий спосіб працювати з дітьми от в площині цих навичок – це показувати їм власним прикладом, як ними користуватися і як вони допомагають. Наприклад, ви починаєте там свою зустріч з дітьми і відчуваєте, що ви трохи в такому розхитаному стані, в якомусь стресовому стані. Наприклад, можна вибрати навичку, яку ви знаєте, що вона допомагає вам, і попрактикувати її разом із дітьми, показати їм своїм прикладом, як це працює. Що, наприклад, випити там склянку води чи ще щось, що вам допомагає. Розповісти про те, що відбувається у вас на рівні тіла. І діти дуже часто, каже Сьюзан, вони навчаються найкраще саме на прикладі когось. І вони, спостерігаючи за вами, навчаться також оцієї навички щитувати своє власне тіло, свою нервову систему. Вони навчаться, що працює найкраще для них, повторюючи просто за вами. So just remember, you don't have to be in a perfectly bubbly, wonderful, non-emotional space. What you need to be able to know is that these skills can help you and you can do them with the children, so it will both help you and help them watch you. And that's always helped me when I felt slightly emotional and I go in to work with a child, is these skills, as a child is watching your body shift, they're having the same experience because of their mirror neurons, and they also are shifting back to a little bit more well-being. І Сьюзан наголошує, що вам для такої роботи з дітьми не обов'язково бути в якомусь ідеальному просторі, ідеальному стані, такому супер беземоційному, такому рожеві поні, знаєте, в такому стані.
дуже важливо вміти показати, що от є такий стан зараз у мене трохи розхитаний, так, і що я в ньому роблю, що я знаходжу навичку, і яка мені допомагає, і як я її практикую, і як це змінює мене на рівні тіла, і як я почуваюся краще. В дітей також спрацьовують дзеркальні нейрони, і Сьюзан каже, що часто, коли вона працювала з дітьми і приходила на зустрічі в такому, ну, знову ж таки, не в ідеальному стані, вона практикувала якусь навичку, і завдяки цим дзеркальним нейронам, тобто коли вона стишувалася сама завдяки якійсь навичці, так само дитина, з якою вона в цей момент працює, стишувалася або віддзеркалювала, нервова система віддзеркалювала стан нервової системи Сьюзан. And so Presence is a beautiful gift. So thank you. I noticed there's a comment in the chat, Natalia. Сьюзан подякувала всім і каже, що всі ці навички – це великий дар, і дякую вам за те, що ви тут є сьогодні. У нас є коментар в чаті про подяка за бесіду. Біжу заряджатися позитивною енергією від зустрічі з дітьми. У мене пластові сходини з моїм роєм. Перегляну згодом запис зустрічі. Гарного вечора. It was Leslie writing that she now had to leave to see her kids to get some positive energy from meeting with them, and that she will watch the recording later again. And a huge thank you for sharing your wisdom. Thank you. We just so appreciate her being here, and also want to remind her and others about the longer webinars we did at the beginning of the war that are available for people to watch to get a deeper learning of the skills. Natalia. Yeah, sure. Елейн також дякую вам, що ви сьогодні прийшли, і вам, Лесю, і всім іншим, що ви тут, що ви хочете вчитися. В нас є просто більше вебінарів на цю тему на YouTube-сторінці ЕДКЕМ. Там є і вступні, де більше теорії, і є дуже багато годин на різні теми, тобто їх можна переглядати для поглиблення своїх знань про ці навички. And Natalia, I cannot believe that we're at the hour. We've been here for an hour and a half. It just seems like it's been 10 minutes. So I know we have to end, and we have much more wisdom in the room that people didn't get a chance to share, but we're going to be doing these meetings with this group on Mondays. Is that correct? I guess so. Зараз нам Аня і Яна теж підтвердять. Елейн каже, що в нас багато запитань, можливо, залишилося без відповіді, дуже багато мудрості залишилося на стороні експерток і експертів, якими вони не встигли поділитися, але є такий запит і готовність на нього відповісти, щоб зустрічатися з вашою групою щопонеділка, бо ми бачили набагато більше запитань і проблем, які ви озвучували при реєстрації, і команда готова давати на них відповіді. Так, And we do have a holiday on this coming Monday because we have a big holiday in the States. So we're not going to be meeting this Monday, but we can continue this discussion in 2 weeks. And there's much more to say and much more to share. So we are looking forward to working with them in the future. Наступного понеділка в Америці державний вихідний, тому зустрічі у нас не буде, але через понеділок команда готова зустрічатися з виховниками і виховницями і говорити конкретно в вашому пластовому контексті про ваші речі, які вас турбують. Якщо є такий запит, є така потреба, то його готові задовольнити. Okay. And so does Anna have anything she wants to say, as she usually does in her beautiful way? Так, Аня, Елейн пропонує тобі, як завжди, красиво завершити нашу зустріч сьогоднішню. Дякую дуже. Я відправила в чат покликання на плейлисти, де є всі вебінари. І вебінари описані, там є назва вебінару, тема, яку ми розглядаємо, то ви можете подивитися, можливо, знайдете відповіді на свої запитання. А ще я хочу анонсувати, що дуже скоро буде анонсована старт програми підвищення кваліфікації, яку ми вже створили, і приймаючи участь в наших вебінарах, ви також зможете отримати сертифікат про підвищення кваліфікації, і ці години будуть зараховані вам, коли це буде необхідно. І ми всім дуже дякуємо. Мабуть, у мене наразі все. По понеділках ми дійсно будемо розглядати питання від вас, бо там дуже великі запитання, дуже велика кількість запитань, і вони всі дуже різні і дуже важливі.
І, Наталю, мабуть, ти перекладеш, а потім я хотіла дати Так. слово Яні. So Anna just put a link in the chat with the videos that of all the sessions that we had. The videos now have topics written there, so people can take a look and see if this is something they are interested in. Anya also said that these webinars are a chance for professional development for teachers, which they can use in our education system. And also she said that we do have their questions that we'll be addressing on Mondays. So really looking forward to those meetings again, and really appreciate you all joining us today and sharing your great wisdom with us and the Plast teachers. And we have Yana raising her hand. So Yana. Дякую. Яна, хочу подякувати від імені всіх пластунів, впорядників, впорядниць за те, що ви відгукнулися на наше прохання нам допомогти у відновленні ресурсності та відновленні наших сходин з дітками. І направду ця пропозиція про те, що всі питання проговорити, але в окремих вебінарах дуже вона є класною тим, що власне дасть можливість по поличках розкласти все те, що є в людей на запиті. Тому дуже дякуємо за те, що ви допомагаєте нам зараз в цей час власне відновлюватися і продовжувати нашу роботу. So Yana just said her thank you for all of you who agreed to have the sessions for the Plus teachers and leaders. It's very important for them to get to know how to restore their own resources before getting back to working with kids. And they really appreciate this chance to continue these talks on Mondays, because they really do have a lot of pressing matters that they would like to have addressed. And they hope that these sessions will help them get in their better shape and help their kids even more. So thank you so much for being with us today. And thank her for her leadership too in bringing us together, and that we hope that we can continue to help address these questions and give some ideas of how to restore that strength. Дякуємо, Яна, тобі за цю ініціативу, за ідею, і за те, що зібрала нас тут всіх, і виховників, і виховниці, і наших експертів, і експерток з Америки. Сподіваємося, ці наступні сесії всім будуть корисними, і тоді до нових зустрічей. Bye. Yeah, so we'll see you on Wednesday, on Wednesday. Okay, thank you so much. Bye-bye. Next week. Bye-bye. Thank you, everyone. Все, і до зустрічі в середу. Так, до зустрічі в середу. До побачення. Дякую.